Вітаємо вас, дорогі друзі, з тим, що сьогодні п'ятниця. П'ятниця – це означає, що ми можемо вже завтра не прокидатися зранку. Лише єдиний варіант нас може прокинути – це якщо діти будуть стрибати в нас по головах. А якщо це не відбудеться, друзі, то ми зможемо прокинутися саме тоді, коли прокинеться наш організм. Кицька. Коли прокинеться наша кицька. Так, і почне м'явкати, нявкати, тому що хоче їсти вологий корм. Так, усім привіт, дорогі друзі. І сьогоднішній ефір ви дізнаєтесь про деталі і правила локдауну завтрашніх вихідних, тому не сном єдиним. А розмір перших штрафів за відмову від масок уже у нас у рідній Вінниці. А також дізнаєтесь про можливі законодавчі зміни, що стосуються працівників, роботодавців і навіть учнів. Є можливість іти до школи в перший клас уже у 5 років. Але про деталі у нашій передачі далі. Ну, а також багато цікавої, курйозної інформації. Також без цього не буде. А то Антоніна ти розповіла, наче ми просто зараз новини будемо читати 1 годину 45 хвилин. Курйозів Женя Маренєков додасть полюбе. Почнемо серйозно. Вже перший курйоз – це слово полюбе від ведучої телеефіру. Так от, друзі, почнемо з серйозного. Так, почнемо з серйозного, що торкається не тільки Вінниці, а й всю Україну. Адже нагадуємо, що хоч завтра є вихідні, але вже завтрашні вихідні для нас будуть не такими, як минулі. І не будуть вони такими аж до кінця місяця. Адже Кабінет міністрів України нагадує, коли в рішення запровадити карантин вихіднього дня з 14 по 30 листопада, проте ще обмовився, що з можливим продовженням, якщо він не подіє так, як на це очікують Міністерство охорони здоров'я. Нові обмеження діятимуть 2 дні на тиждень з опівночі суботи, тобто з п'ятниці на суботу опівночі, до опівночі понеділка, тобто з неділі на понеділок. Тобто треба нагулятися, як по пелюшкам, встигнути до п'ятниці 0000, так? Так, встигнути до п'ятниці 0000, а то встигнути до п'ятниці 0000, так, насвяткувати, щоб перетворитись на тику. Ось, щоб реально наступні 2 вихідні можна було відходити. Так от, під час засідання уряду, який транслювався онлайн 11 листопада, очільник Кабміну, сказав, що десятки країн Європи з потужними медичними системами запроваджують нові локдауни, тобто повністю закриття країни, такі як Великобританія, Франція, Італія, Польща, Німеччина, Чехія. Всі вони йдуть на посилення карантинних заходів, щоб розірвати ланцюг захворюваності. Економіка України не витримає повного локдауну, тобто повного закриття. І саме через це придумали такий ось карантин вихідного дня. Але є сумніви, що витримає вона і частковий карантин. Про це ж страйкують і мітингують всіляко усі, так, хто задіяний в ресторанному страйкували, бізнесі. Так, всі, хто був задіяний в ресторанному бізнесі в четвер. І як ми зрозуміли, що під час цього страйку все ж таки Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів повністю, можна сказати, так, чому це карантин тільки Міністерство охорони здоров'я, адже вони представляли те, що вони вважають робити, а Кабінет міністрів виносив саме ці рішення. Не дослухалися, тим не менше. Не дослухалися, але дослухались, кажучи, дослухались до абсолютно всієї іншої України, всіх інших бізнесменів, для того, аби не закривати країну. Однак, як ми чули багато коментарів, саме рестораторів, ну, в чому може бути такий ось що може призвести? Якщо людина в п'ятницю гарно посвяткує, так само поспілкується зі всіма, так само отримує... Коли тих же самих друзів і такої ж кількості. Ну, тобто все те саме, а потім просто 2 дні просидить вдома, а в понеділок знову поїде громадським транспортом. Тобто, що зробить оці 2 дні, ну, абсолютно незрозуміло. Ну, подивимось, я все ж таки на боці підприємців поки що, які дійсно говорили, що це нічого абсолютно не змінить, і це лише загубить ресторанний бізнес, взагалі бізнес розваг і сфер услуг за такі ось вихідні. Мер Львова ж Садовий також збирається оскаржити постанову уряду, коли вона вийде в повному тексті ось найближчими днями. Дочікується лише повного тексту постанови, аби звернутися до суду. Тобто ти теж вважаєш, що це абсолютно не потрібно, так?
Я вважаю, що це явно не ті методи, які можуть допомогти в цій ситуації. Можливо, варто країну закрити на 3 тижні повністю, в пік захворюваності, і це тоді може щось змінити, аніж... Не знаю. Це просто наша суб'єктивна думка, дорогі друзі, а ви вирішуєте, як вважаєте ви. Однак в допомогу уряд пообіцяв відновити і навіть розширити програми підтримки бізнесу, які діяли при введенні карантину навесні. Йдеться про такі програми підтримки, як компенсація частини зарплати робітників у зв'язку з простоєм виробництва, виплати на дітей фізичних осіб-підприємців. Разом з торговою палатою оброблятись буде спрощений механізм реалізації підтримки форс-мажорних обставин у зв'язку з карантином вихідного дня. Тобто це щось новеньке. Також буде продовження. Це ще має розроблятися лише, і невідомо коли розробиться. А позбавлені засобів до життя люди будуть задіяні в сфері ресторанного. Вже зараз вони будуть починати. Так от, також буде продовжена програма кредитів для бізнесу 5-7-9. Також запропоновано програму під 0%, яку фінансуватиме держава за рахунок держбюджету. Я так зрозумів, що це буде також програма кредитування, коли держава буде повністю покривати кредити тих підприємців, які фактично набирають або набрали ці кредити. Як пояснював міністр охорони здоров'я Максим Степанов, карантин вихідного дня – це жорсткіші обмеження, які діятимуть лише в суботу та неділю. Правила карантину вихідного дня в Україні, зокрема, будуть закритими в суботу та неділю вже. Ось завтра і післязавтра. Ось тут треба слухати дуже уважно. Так. Більшість магазинів, театри та кінотеатри, спортзали, фудкорти і розважальні зони у торгово-розважальних центрах. Кафе та ресторани працюватимуть тільки на виніс. Ось такі обмеження, друзі. Водночас розважатись доведеться телевізором єдиним. Водночас дозволена робота аптек та ветаптек, заправок, продуктових магазинів, транспорту. Втім, хочу сказати, що вже ми встигли завдяки оцим дням, які були після цього рішення, все ж таки послухати інші коментарі. І інфекціоністи вважають, що таких заходів недостатньо для сповільнення пандемії в Україні. Закликають ввести все ж таки повний локдаун, тому що, на думку фахівців, він має тривати щонайменше 3 тижні. Це єдиний варіант. Ти бачиш, я з фахівцями не спілкувалася, але чисто інтуїтивно мені теж прийшло спало на думку таке рішення. Так, Антоніна, можеш ти в інфекціоністи. В битву екстрасенсів, я б сказала. Дорогі друзі, на черзі у нас наша постійна рубрика «Думки віничан», в якій Олександр Бойцун спілкується з вами безпосередньо на вулицях нашого міста. І цього разу, цієї п'ятниці, ми вирішили поговорити про доброту. У чому виражається людська доброта та коли ви робили справді вчинки, які вважаєте добрими? Я взагалі все добре роблю. Я погано ніколи нікому нічого не робив. Все, що я не роблю, я для добра роблю. У мене друзі є такі, якщо я їм там подзвонив, що б там не сталося, коли це б, в який період там дня це не случилося, вони приїжджають і мені допомагають. Ну от я тільки от так можу вважати, що це доброта. Отако не проходити мимо, навіть яка б людина не легала. Їй треба до неї подивитися, що з нею сталося, як би що, не проходити мимо. І якщо якісь, оце я не полюбляю, це моя думка, якісь розборки, то теж не проходити мимо і не знімати оце на телефон. Я була в Польщі в 19-му році, і я спасла поляку якби життя. Він, в нього було якби епілепсія і обголовити. І в цей момент я якби підтримала, не дала це і почекала швидку, поки це якби пана спасти. Людська доброта, в чому? Це вежливе відношення друг до друга. Знаєте, ще Мікеланджело однажды говорив: «Любую боль, коварство, ненависть і гнев осилим ми, вооружась любов'ю». Нужно воспитувати в себе чувство любви к людям, к окружающим, к природе, ко всему. Человек постоянно должен с над собой работать, а должен осознавать. Не все же, конечно, идеальны. И многие, почти все делают ошибки, потом каются, потом раскаиваются. Но надо себя воспитывать, надо работать все время над собой, а не опускаться. В діях, в першу чергу. На словах ми всі класні з вами люди, але коли
людина в своїй повсякденній діяльності, в своїх повсякденних проблемах і завданнях завжди залишається людиною, тоді це доброта, тоді це і людяність в тому числі. Тобто на тебе ніхто не дивиться, і ти ніколи собі не дозволиш там викинути сміття на землю. Ти ніколи собі не дозволиш образити там якусь собаку, яка проходить повз тебе, навпаки подумаєш, як її покормити. Ти допоможеш людині, яка звернулася по допомогу, яка в якійсь, можливо, скрутній ситуації, або якій просто треба підказати, куди їй пройти. В цьому доброта. Не коли це на показ, а коли це від душі і на постійній основі. Мабуть, робити добрі діла, не думаючи про те, що ти їх робиш, і не чекаючи взамін якихось адекватних, скажімо так, речей, або не очікувати нічого взамін. Оце, мабуть, є доброта. Якщо я скажу, що я зробив добро, це не буде добротою, виходячи з того, що я сказав перед тим. Женечка, а коли ти робив останнє добру справу? Взагалі-то в мене є перша леді, коли я просто виділяю кошти, а Антоніна, вона робить за ці кошти добрі справи. Так? Ох ти хитрунь. Відбувається в нашій родині. Я поправляю тобі карму, так? Ставлю плюси туди. Дорогі друзі, повертаючись до карантинної теми, хочу сказати, що є у нас вже така ще одна новина під назвою, можна так її охрестити, «Перший пішов». Адже у Вінницькому палаці для дітей та юнацтва імені Лялі Ратушної чоловік влаштував скандал. Він відмовлявся одягнути маску на обличчя. За це, дорогі друзі, суд наклав на порушника карантину величезний штраф. Відомо, що у ході цього конфлікту вінничанин проігнорував навіть вимогу прибулих працівників поліції, які попросили його одягнути засіб індивідуального захисту. А крім того, він відмовив їм у тому, аби пред'явити документи. Вінницький міський суд у цій справі визнав чоловіка винним у вчиненні адміністративного правопорушення та постановив застосувати до нього штраф в розмірі 1200, не гривень, друзі, не доларів, а не оподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 20 400 гривень. А також стягнути з правопорушника судовий збір у розмірі 420 гривень. Ну і того майже в суму 21 тисячу гривень заплатить громадянин, наш вінничанин, за те, що відмовився вдягати маску. Причому поводився зухвало, не підкорявся правоохоронцям. І суддя зауважив, що нехтування вимогами щодо карантину людей у закладі, де перебувають діти, свідчить про особливий цинізм вчиненого правопорушення. Та нічого собі. Ну я не знаю, чому він настільки аж вирішив противитись цій масці. Це просто якісь, знаєте, заграло щось в нього в нервах. Є такі люди, які, знаєш, ось в мене є думка, я принциповий, іду проти всіх, у мене є на це сили, і я таким чином самостверджуюся. І 21 тисяча гривень. Ну, я думаю, що, знаєш, просто ввічлива людина, яка не хоче завдавати зайвого клопоту ні собі, ні людям, ні правоохоронцям, яким насправді є чим займатися в той час, коли вони просто їдять і просять одягти його маску, могла б до цього не доводити. І я думаю, що така міра покарання є абсолютно виправданою з огляду на те, що там і були діти, які бачили скандал. Навіщо їм було бачити цей скандал? Що правоохоронці долучилися, були вимушені кинути свою працю. Насправді, скажу, що багато хтось вірить в цей карантин, коронавірус, хтось не вірить, але насправді це ми ж всі люди, і навіщо йти на такі ось неймовірні принципи? Взяв собі, вдягнув маску, побув в ній 5 хвилин, забрав дитину, все, і вийшов, зняв маску. Тобто це абсолютно нормальна ситуація, ніж витратити скільки часу на сварки, на спілкування з поліцією, там півгодини, потім прийти в суд, отримати штраф. Потім, скоріш за все, він буде не згодний, якщо ми зрозуміли, що він настільки... Доведеться витрачатися на адвоката. Іти на ще один суд. 100% тепер його дитина, не знаю, на концерті якої він перебував. Можливо, то був не концерт, можливо, то було просто якісь там заняття позашкільні. Не доотримує, як мінімум, 21 тисячу гривень на свій розвиток і теплі зимові речі.
Ну, подивимось. Тобто, я взагалі за те, щоб конфліктів не було, і це абсолютно не важко зробити. І це, знаєте, це давайте ж не те, що... будемо жити дружно. Це ж не те, що вас якось принижує, що ви хочете довести свою правоту, бо вас принизили. Ні, просто вдягніть маску, да і все. Це ж дуже просто. Тим більше, що ми бачимо, що відбувається в країні, і ми дійсно можемо цьому запобігти. Так от, що ж відбувається в розвинених країнах? Не хочу сказати, що Україна... Ти хочеш сказати, що ми не хочу сказати, що Україна недорозвинена, але в технічному прогресі ми значно відстаємо на десятки років від саме таких країн, як Японія, як Південна Корея, як навіть європейські страни і Сполучені Штати Америки, адже в Сеулі ось на днях буквально провели випробування першого літаючого таксі в рамках держпрограми комерціалізації міського повітряного транспорту. Ось так виглядає повітряне таксі. Літаюче таксі воно здійснило вже тестовий політ над центральною частиною Сеула. Я виявляю, як воно гарно світиться. Дивися, там ліхтарі вмонтовані прямо в вітряк. Ну, круте таксі. Ага. Так от, політ тривав 7 хвилин, і апарат за 7 хвилин пролетів 1,8 кілометрів на висоті 50 метрів. А зараз можемо подивитись відео, як летіло таксі. Воно називалось Butterfly, тобто метелик. Це електрична вертикальна машина для зльоту та посадки, яка оснащена екологічною та малошумною технологією. Тобто, електродвигун. Випробування проводились без пасажирів. В перший раз в салон завантажили 70-кілограмовий мішок рису. Рис ще так класно ніколи не переміщався по місту. І, як ви зрозуміли, рис – це перший пасажир, який може потім розповідати іншим мішкам рису, що я вже на таксі літав. Так, Женя, продовжує. Це твій космічний гумор. Програму повітряних переміщень в Південній Кореї в межах міста планують повністю запустити у 2025 році. Тобто за 4 роки вже ці повітряні таксі мають бути легалізовані і будуть переміщатись по цьому місту. Адже ця програма була розроблена для того, аби покращити інфраструктуру міст, в яких через велику щільність населення переміщатись наземним транспортом стало невигідно. Не те, що в нас у Вінниці кажуть, поставили світлофори і все, і вже треба там чекати. Ось, а ні, взагалі вже невигідно навіть переміщатись транспортом. Це зважаючи на те, що метро там зовсім інше в Сеулі. Так от, що хочеться розповісти. Швидкість розвитку комерційних польотів прискорилась у всьому світі. В США та Європі планують ввести схожі програми до 2025 року. Однак просто ввести програми, а в 2025 році в Сеулі вже буде повітряне таксі. Багато міжнародних компаній таксі вже заявили про початок польотів аеротаксі в 2023 році в великих містах по всьому світі. От, уявляєш, можна буде так само... Цікавий час живемо. Як... ще недавно ми не могли уявити, що ми один одного будемо бачити в планшетах і телефонах по відеодзвінку. Ага. Пам'ятаєш, так, це так. Було якось взагалі звучало нереально. А тепер уже і аеротаксі. Так, на аеротаксі, на електриці. Все такими темпами розвивається. Дуже багато взагалі таких промислових гігантів, які випускають автомобілі, вони заявили про те, що вони також починають випускати ось такі саме аеротаксі, адже в нас все ж таки плюс-мінус в Україні ще не така щільність населення, як в східних країнах, тому, в принципі, ми ще можемо якось зробити. Хоча зараз подумати, навіщо той міст, який зараз давно планується через для того, аби з'єднати вулицю Братславську, здається, і вулицю Янгеля. Янгеля Ватутіна. І Ватутіна, ага. Так. Хоча, якщо можна просто там побудувати аеротаксі, вже може і мости це не потрібно, то кажуть, мости треба в Вінниці, мости – це проблема. Мости – це взагалі проблема абсолютно всіх міст на воді. Є плюс в тому, що ти знаходишся на воді, адже в тебе завжди немає проблем з водою, ось, і з рибою, якщо потрібно. Ось, але є і величезний мінус, тому що дійсно мости – це те, що потрібно завжди будувати, коли жителі в місті стає все більше. Я впевнена, що скоро у нас з'явиться той місце, що скоро ми взагалі, реалістично вже з огляду на цю твою інформацію, все реалістично зараз звучить, інформація вчорашня про те, що зовсім скоро жителі Землі зможуть переселитися, спробувати своє життя на місяці. Ну а поки на місяць ми лише споглядаємо на це небесне світило, і саме це небесне світило, як зауважують вчені астрологи та астрономи, неабияк впливає на наші земні вібрації, на спосіб нашого життя у той чи інший
наш день, на наш настрій, на життєві сили. Отож, що віщує нам місяць саме на сьогодні? Давайте дізнаємось просто зараз. В день білої красуні Венери мої найкращі вітання. П'ятниця 13-та. Зловісні слова. Друга п'ятниця і остання в цьому році. Містична п'ятниця, яку так бояться. В багатьох країнах світу немає навіть будинків з номером 13. В кінотеатрах немає рядів, місць 13. Ну і, звичайно, немає квартир з таким номером. Ну і багато людей сьогодні в багатьох країнах також не виходять на роботу. Зате на Сході вважають, що страшне число – це четвірка. Це число смерті. А 13-те число – це дуже гарне, вдале. Та ще й сьогодні один із самих гарних, сприятливих днів місяця. Це день лотоса, спокійний, гармонійний день. І я вам навіть гарантую, що ось у нас сьогодні буде найменша кількість аварій і злочинів. Тому що енергетика така на земній кулі, що вона сприяє робити добро. День сприятливий, незважаючи на таку страшну дату, сприятливий для початку будь-якої справи. Сьогодні наш оберіг, мінерал дня – аквамарин. Він ніби магніт притягує до вас кохання. Так що нехай у дівчат буде перстень з аквамарином або намисто. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Терезі, так що ми спокійні, врівноважені. Сьогодні ми згадуємо про те, що Mariner 9, американська автоматична станція, дісталась до Марса і зробила 7329 чітких знімків Марса. Перше ми побачили, на Марсі немає каналів, вони кудись пропали. В цей день, в 1980 році, Voyager 1 передав перші знімки Сатурна. Ну, а завтра день Кузьми і Дем'яна. Це лікарі, цілителі, безсрібники. Вони отримали дар від Бога зцілювати людей. Лікували не лише людей, але навіть і тварин. Цей день, 1969 році, «Аполло-12» здійснив посадку на поверхні Місяця. Конрад і Бін 12 годин здійснювали прогулянку по поверхні Місяця. Ну, а в неділю, 15-го, ми згадуємо про Вільяма Гершеля, день його пам'яті, який відкрив планету Уран і два його супутники. Нехай нам так везе і в цьому посприяє розташування небесних світил. Окрім п'ятниці 13-го, хочеться зауважити, що саме сьогодні, цими днями, вірніше, розвертається нарешті планета Меркурій, який був ретроградним, і всі ми помітили якісь несостиковки, такі російським аналогом скажу, в тих чи інших домовленостях, от ніби до чогось рухалися, а от не виходить, нас якось не так чують і так далі. Але, тим не менше, ми всі були мирними в цей період часу. Але Меркурій розвертається, і це хороша новина, а те, що він переходить у знак Скорпіона, це не зовсім хороша новина. Оскільки найближчим часом ми починаємо дослухатися до людей, не слухати не те, що вони говорять, а намагатися знайти у їхніх словах якийсь підтекст. Ми стаємо підозрілими, в'їдливими, наш язик стає гострий у цей період часу. Тому можемо ображати одне одного, і крім того, ми схильні в цей період до зацикленості думок. Тому багатьом із нас навіть буде погано спатися, тому що от прокинулись посеред ночі, якась думка зайшла в голову, так і крутиш її до ранку. Тому зважайте на те, що це ніяка у вас не проблема по суті, і не шукайте проблем в словах інших людей. А знаєте, що це ось такі небесні явища. І любіть, цінуйте, поважайте один одного, все минеться. Ну, а якщо ви просто зараз снідаєте, то наступна інформація для вас. А зараз ви будете регулювати після неї, я впевнена, звук своїх телевізорів. Адже двоє українських, бач, мені хочеться, щоб вчені були українськими, хоча насправді вони поки що з Австралії.
Цього разу австралійські вчені з університету Фліндерса довели, що рівень шуму впливає на те, як людина сприймає їжу. Команда провела дослідження і з'ясувала, що тиха і спокійна музика налаштовує до більшої насолоди їжею. А ось гучна, ритмічна або шум навпаки псують враження від того, що ви їсте в даний момент. Тому навіть якщо будете їсти щось смачненьке, і при цьому буде гучно вімкнений телевізор, чи будете дивитися якісь відео на ютубчику. Як більшість людей дивиться відео на ютубчику або вімкнений телевізор, так? То зважайте на його на гучність і, крім того, на безпосередній контент, тому що мова йде зараз про спокійну музику. Дослідження проходило за участю 15 добровольців, кожного з яких попросили з'їсти сендвіч і фрукти на шпажках. Поки звучали три типи музичного супроводу на різній гучності. Розслаблююча мелодія, звуки дорожнього руху і шум ресторану. І після перекусу всіх учасників попросили оцінити страви за десятибальною шкалою. Як виявилося, тиха розслаблююча мелодія дійсно збільшила задоволення від їжі, а сторонній шум зменшив його. Однак враження від їжі починало псуватися в той час, коли цю ж саму спокійну мелодію, яку всі слухали і кайфували, починали вмикати гучніше, трошки вище 30-40 дБ. За словами вчених, результати їхнього дослідження можуть взяти на замітку ресторатори. В тих закладах, яких, дійсно, згадай, коли ти сидиш в ресторані, все ніби класно, все красиво, тобі смачно, але музика грає гучніше трошечки, аніж ти б хотів. Ну, псується ж від цього настрій. І виявляється, що не тільки настрій, а й смак їжі псується. Ну, і я так зрозумів, що їсти десь там, де голосно, також неприємно. Ну, тобто так, ти не отримуєш таке ж саме задоволення. Так. Тобто, якщо сідаєш десь в ресторані біля якоїсь дороги, так, на відкритому літньому майданчику, то ти просто ті ж самі страви будуть для тебе не такі смачні. Це також рестораторам треба про це подумати. Зважайте на це. А зараз за оптимального рівня звуку, за оптимального рівня умов з оптимальною красивою картинкою і зображенням з оптимально красивою ведучою цієї рубрики, ми зараз побуваємо у ресторані «Річ», де готуватимемо фарширований перець, але не за звичним рецептом. А тож увага! Вегани і вегетаріанці, сьогодні ваш день. Ми з шеф-кухарем Фаратом Алтаєм у ресторані «Річ» сьогодні будемо готувати страву спеціально для вас. Це буде перець, фарширований сиром. Ну що ж, say hi! Hi! Для цього нам потрібно два види сиру. Це сир сулугуні та сир моцарела. Залий, перець солодкий, приправи, горіхи, вершки, сіль, оливкова олія. Наливаємо оливкову олію. Тепер беремо сир та подрібнюємо. Наріжемо потрошку. Додаємо до сиру. Та додаємо спеції. І ще горіхи та вершки. Поперчимо. Додаємо оливкову олію. Щоб перець трішечки підсмажився і був гарячим. Тепер помістимо сир в перець. Форну like 10 minutes, 20 minutes і cook. Тепер поміщаємо у духовку на 20 хвилин. Готуємо навчаючись. Доставайте свої словнички та записуйте нові слова. Отже, як будуть вершки? Це крім. І також оливкова олія. Олів ойл.
Веганський сніданок також може бути смачним. Сьогодні ми вам це довели разом з шеф-кухарем Фаратом Алтаєм. Ми приготували для вас сьогодні перець, фарширований сиром. Усім смачного ранку! Дуже смачний і дуже простий рецепт. Ну просто да, захотілося просто цими вихідними побалувати себе оцим ось рецептом. Поки ще перці можна купити не за високою ціною. Ну, не 80 ще гривень, ну, але ну десь ми знаємо, 40. Що взимку вони будуть і по 200. Ось це вже така очікувана вартість перців. Ось, але все ж таки зараз, завдяки тому, що така тепла осінь, що дійсно до сих пір ці всі це все ще може дозрівати в якихось теплицях або з мінімум опалення, бо ми знаємо, що чим холодніше, тим більше треба ті ж самі теплиці опалювати, для того і тим дорожче стає ціна тих самих фруктів і овочів. А тому я собі вже уявляю, як суботній ранок, кава і ось цей перець з сиром, сир з кавою ж дуже смакує, а в сирі ще горішки, а все це в перчику, і все це кольорове. Ну як це не підніме настрій? Та підніме всій родині, і причому просто, швидко і дуже корисно. Так, 20 хвилин і дуже смачне. Знаєш, мені нагадали це от таку ось італійську закуску, коли вони, знаєш, маринують маленькі отакі ось перчики. Вони ще в магазинах продаються. Да, маринують маленькі перчики з сиром, а це, в принципі, дуже схоже, але мені здається, навіть буде ще дуже з горіхами, буде смачніше. Бомба взагалі. Так, дорогі друзі, чому ми поговорили про Італію, про Іспанію? Адже дуже багато до нас все ж таки приходить не просто якихось таких ось новинок, ноу-хау, які використовують для того, аби розвивати наші міста, а також і доходять дуже цікаві такі волонтерські ідеї, які використовують спочатку десь за кордоном, потім волонтери нашої країни, вони вже бачать, що це дійсно допомагає, що цим можна допомогти людям або навіть тваринкам і використовують їх вже для того, аби для допомоги саме в межах нашої країни. Так от саме про що я говорю? Про те, що на днях небайдужі іспанці запустили таку собі онлайн-компанію для допомоги тваринам, які через коронавірус втратили своїх господарів. Не просто втратили, що називається, що господарі померли, а це означає, що господарі можуть потрапити в лікарню на довгий термін. Тим більше ми знаємо, що саме котів, собачок маленьких люблять заводити бабусі в групі ризику, і бабусі часто потрапляють в лікарню на лікування на довгий термін. Яка слушна ідея. Ну це бабуся, ще лежачи в лікарні, буде перейматися за свого мурчика і все гіршатиме і гіршатиме. Так, якщо вона буде знати, що мурчик з іншими мурчиками зараз в гарному притулку, то вона набагато швидше видужує для того, аби того мурчика якомога швидше прийти і обійняти, і потискати. У Барселоні, саме в Іспанії, відкрили такий притулок для котів, які залишились без господарів через коронавірус. Адже багато жителів країни, вони госпіталізовані, і дуже часто це самотні люди, які мали домашніх улюбленців. Так от, волонтери знімають різні ролики про котів і розміщують їх в інтернеті. А небайдужі люди перераховують гроші за отримання цих тварин, якщо їм сподобався той чи інший ролик. На отримання ти маєш, мабуть, на увазі. Так. За останні місяці кількість покинутих і хворих кішок виросла в кілька разів. Я думаю, це проблема не тільки Іспанії. А, так, звісно. В основному їхніми власниками були особи похилого віку. І доглядають за тваринами волонтери, для яких це навіть і розвага, і порятунок від ізоляції вдома. Адже зараз багато європейських країн, вони все ж таки пішли на локдаун, більшість людей сидить вдома, однак якщо і виходять з дому тільки за перші необхідності. Якщо це перша необхідність, аби врятувати котів, то це дуже гарна така справа, яка допомагає виходить і волонтерам, і допомагає саме дуже і котам. Хороший. І допомагає. Дуже слушна, і єдине, що я такий подумав,
А не буде така ось річ, що от бабуся повернеться, а Мурка вже з мурчатами? Тому що десь там завела собі кавалера. Ну, я думаю, що це якось враховується, кастрована кішка чи ні. Ну, ти думаєш, що тільки... Якщо ні, тільки значить кішку тільки з кішками. Тільки стерилізованих оце там вирятують, чи що? Ні, якщо ні, то значить кішку не стерилізовано, до кішки не стерилізованої. Ну, а ладно, все одно. Окремо. Все одно, як італійська бабця повернеться з дому і побачить, що Мурка десь нагуляла в цьому притулку, то все одно буде її дуже сильно любити і потім роздавати цих мурчат. Ну і як ми можемо зауважити, дорогі друзі, що ця світова епідемія призводить не тільки до негативних наслідків, а як і будь-яке явище, має дві сторони. І позитивною стороною є те, що світ добрішає. І не можна цього не помічати. Люди об'єднуються, у людей з'являється маса ідей для того, аби дбати не лише про себе, а й про інших. Ну, а про нормативну сторону карантину, про сучасні економічні реалії, про обмеження, які запроваджуються, зокрема, у нашому рідному місті, що взагалі в ньому відбувається, цієї миті зараз можемо подивитися в новинах. Щеплення від грипу на паузу. Вінничан продовжать вакцинувати, ймовірно, лише наприкінці осені. Саме тоді прогнозують появу вакцини в Україні. Наразі ж у широкому доступі її немає. Все через незначні надходження цього сезону. У Вінниці перша партія. 6000 доз розлетілась, як гарячі пиріжки. Щеплення зробили майже 5000 містян. Із них 1500 – діти. Сотню дітей, позбавлених батьківського піклування, щепили за рахунок коштів в бюджету громади. Тим часом аптечні мережі міста вже розмістили замовлення на наступні партії вакцини. На сьогодні жоден з великих оптових фармацевтичних складів не готовий запропонувати вакцину. Сьогодні очікується постачання кінець листопада, початок грудня. Медики кажуть, тим, хто не вакцинувався, засмучуватись не варто. Щеплення можна робити протягом усього епідсезону. Для напрацювання повноцінного імунітету потрібно 4-6 тижнів. Але особливість вакцини від грипу є те, що вона починає працювати вже на другий-третій день після введення. І тому єдина пересторога в тому, що на момент щеплення людини не було протипоказів. Двоколісних на зимівлю. Велосипеди Next Bike забирають з парковок до весни. Доставлять їх до спецбази на ремонт і відпочинок. Самі ж станції законсервують. Сезон був розпочато з березня місяця, щоб дати змогу містянам використовувати даний вид транспорту для добирання до роботи з роботи, додому і тому подібне, щоб дати якусь альтернативу громадському транспорту. Близько 100-150 оренд на день. Нагадаємо, цьогоріч у Вінниці мережу велопрокату розширили, встановили 10 нових велостанцій, дві з яких у центрі. Тож загалом маємо таких 25, а у розпорядженні вінничан та гостей міста 180 байків. Дозволили нам зробити гарну зв'язку з центром міста, так як центр міста був дуже затребуваний серед користувачів. Станція тут була до серпня місяця лише одна на Європейській площі. Вона була дуже завантажена. Центр міста ми закрили додатковими станціями на площі Небесної Сотні, на площі Тараса Шевченка. Маленькі, пухнасті і беззахисні. Просто посеред поля, недалеко від лікарні Ющенка, вулична собака народила цуциків. Кудлаті облюбували місцину та прожили там 3 місяці. Але місцеві жителі хотіли їх потруїти. Рятувати чотирилапих взялись волонтери. Я знаю, що у нас все-таки є програми, що працюють цивілізовано в нашому місті. Приїде служба від міського приюту і розподілять. Щенків відвезуть в приют на Сабарові, де для них вже готова лєр, а цю мамочку відвезуть к себе, простерилізують і повернуть сюди ж обратно. Новим домом для песиків став притулок «Планета». Тут їх потроху привчають до рук, годують та доглядають. За кошти благодійників для них облаштували доволі просторий вольєр. Та й тут вони не розли вода. Вони стараються так. З одної миски з'їли вдвох, а потім йшли до другої вдвох їсти.
Тим часом волонтери шукають пухнастикам дбайливих господарів. Кажуть, собаки пам'ятають добро і любов, тому стануть вірними друзями та надійними охоронцями. Дякуємо, журналісти, за те, що допомагаєте наситити наше ранкове шоу. Адже, знаєте, ми, здається, беремо вашу славу зараз на себе, бо дивляться ранкове шоу «Світанок», а ви, ніби, знаєте, додаєте фарб нашому шоу. Потім думають, яке класне шоу «Світанок», а насправді і ви також приклали туди свій труд. А труд, до речі, про труд. Українською мовою, правда, праця. А хочу поговорити про те, що умови праці для українців але ж трудовий кодекс змінитися. Але ж трудовий кодекс у нас українською мовою називається. Так. То не працьовий же ж. То можна труд, і так, також здається. Є таке слово, але вживається воно в окремих випадках. Це треба, точніше, знають філологи, в яких саме випадках, але те, що ми називаємо щоденною нашою роботою, то праця. Так от, нещодавно з'явилося ще два законопроекти в трудовому законодавстві. Один з них про договори, а так звані 0 годин. Що передбачає цей законопроект? Що роботодавці зможуть переводити співробітників на нульові договори, що не прописують конкретні параметри робочого дня. Керівництво так буде викликати працівника в разі потреби. Тобто, є робота – працюємо. Немає роботи, сидимо вдома. Відповідно, такою буде і оплата. І у проєкті прописано, що роботодавці можуть перевести на нульові договори до 10% штату співробітників. Єдине обмеження, їм повинні забезпечити не менше, увага, 8 годин роботи в місяць. Ого, 8 годин в місяць? 8 годин роботи – це, щоб по суті, перепрацював. Один день. Так, один робочий день. І виходить, що у людини з таким договором робота ніби є, але вона постійно знаходиться у подвішеному стані. Адже незрозуміло, коли і скільки доведеться відпрацювати за місяць, і якою буде зарплата врешті-решт. Влаштуватися паралельно на іншу роботу в теорії можна, але незрозуміло, чи не викличе вас перший роботодавець в той час, коли ви будете працювати на другого. Це легальне рабство, кажуть профспілки. Наприклад, якщо зараз вакансія передбачає місячну оплату в розмірі 10 тисяч гривень, а людину візьмуть на неї по нульовому договору, і вона відпрацює з 8 годин на місяць, мінімальну кількість так годин, то на руки їй дадуть всього-навсього 500 гривень. Ось така ситуація. Ніби людина працювала і рахується, що вона на роботі, і сім'я на щось розраховує, але роботодавцю працівник не знадобився більше, аніж 8 годин, і більше, ніж на 500 гривень. Тобто працівник стає залежним від свого роботодавця, так як він апріорі не може контролювати ні свого часу, ні свого доходу. Так, такі договори є в Європі, зауважують профспілки, але автори проєкту нашого українського замовчують, що є ще й так звані договори мінімум-максимум, мін-макс-контракт, є такий термін в законодавстві. Тобто встановлюється мінімальний робочий час, який повинен забезпечити роботодавець, і максимальна планка годин, які повинен пропрацювати працівник, якщо буде потреба. При цьому, якщо роботодавець не забезпечує мінімум роботи, той, який прописаний в контракті, він все одно за нього платить. Про це пояснює Федерація логічно профспілок. Ну, це логічно, це хоч якийсь захист для людини і хоч якась зрозумілість того мінімуму, який ти 100% отримаєш за місяць. Ну і міняти чинне трудове законодавство однозначно потрібно, адже воно застаріло. Ми зараз користуємося трудовим законодавством ще 90-х років. Тим більше, що епідемія коронавірусу ще більше погіршила ситуацію, але ось як знайти золоту середину, щоб захищені були і роботодавці в цей непростий час пандемії, і працівники, поки не ясно. Ну, це можна зараз подивитися, в чому є плюс. Напевно, придумано для того, наприклад, аби зараз ті ж самі ресторани врятували своїх працівників. Коли ти не знаєш, що буде завтра, коли ти не знаєш, скільки днів ти відпрацюєш, це буде взагалі грудень, місяць, в який ти можеш заробляти чи ні, ти можеш перевести якийсь штат. 10-10% штату. Перевести частину штату в такий ось варіант і викликати їх просто тоді, коли потрібно. Ну, і це, бо зараз
вас що роблять роботодавці? Вони просто відправляють робітників за власний рахунок. І це фактично, вони ж не відправляють за власний рахунок, це вони вимушують працівників, щоб вони написали заяву піти за власний рахунок, просто собі відпочивати. Щоб ніби не втратили роботу, ніби і прив'язані до цього, але все ж таки, ну, таке незрозуміло ситуація. Що в цьому є плюси і треба регулювати цю ситуацію. Але з іншого боку, як ми вже зауважили, як регулюється це в Європі? Що має бути той мінімум, на який людина все одно може розраховувати. І має бути якийсь графік годин, завдяки якому людина може працювати ще й на іншій роботі. І ну, графік не знаю, як графік можна. Ну, щодо мінімальної оплати праці, то, звісно, потрібно, якщо ти цей працівник для тебе важливий, і ти знаєш, що можеш будь-який момент на нього покластись, то це логічно оплатити якісь кошти, що ти знаєш, що ніби там, знаєш, як платиш страховку, так? Що ти знаєш, що от щось станеться, все, в мене вже є вихід. Ну, і так само працівник, платиш йому все. Правда? Угу. Можна будь-який момент викликати. Ну, законодавство штука непроста. Розібратися в ньому складно, писати його ще важче, тому не варто судити строго. Але у нас навіть в ефірі нашого світанку є фахівці, які розбираються в законодавстві досконало і нам з цим допомагають. Як діяти у разі ДТП, знає Андрій Олійник, наш адвокат, і зараз повідає про це. Добрий день, дорогі вінничани. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, як себе потрібно вести, коли все ж таки трапилось ДТП. Дорожня транспортна пригода. Адже досить часто ми саме цей час намагаємо знайти допомогу у адвоката або юриста. Зокрема, для початку ми повинні розуміти, що якщо все ж така подія трапилась, не потрібно пересувати транспортні засоби. Адже це дасть змогу все ж таки в подальшому або використати це в якості захисту, або довести вину іншого водія. Тому все ж таки, якщо подія дана трапилася, я порадив би викликати працівників поліції для того, щоб вони зафіксували транспортні засоби, зробили схему ДТП, зафіксувавши на схемі ДТП, саме які пошкодження кожен із автомобілів отримав. Зокрема, так само порада для вас цю схему ДТП зафіксувати на мобільний телефон, на фотоапарат, для того, щоб в подальшому, якщо будуть внесені якісь додаткові зміни, ви могли все ж таки стверджувати, як в той час, коли трапилось ДТП, було зафіксовано транспортні засоби, їх розташування відповідно до проїжджої частини. Крім того, якщо все ж таки ви є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди і маєте якісь певні зауваження або пояснення, викладайте їх на протоколі, який буде фіксуватися працівником поліції. А якщо ж місця для протоколу не вистачає, для пояснення не вистачає в протоколі, в такому випадку на окремому аркушу обов'язково докладайте свої окремі пояснення. Крім того, хотів би зазначити, що якщо є відеорегістратор, обов'язково надайте його працівнику поліції для того, щоб все ж таки зафіксувати, як трапилась подія. Для того, щоб, можливо, допомогти вам вирішити питання дорожньо-транспортної пригоди, коли вона трапилась, зафіксуйте для себе, чи є поруч якісь торгові центри або офісні будівлі, адже, як правило, вони мають камери відеоспостереження. І в той випадок, якщо буде спірні вирішення вини водія чи вас, чи іншого опонента, то дані камери нададуть можливість все ж таки виявити факт, хто порушив правила дорожнього руху. Якщо все ж таки ви не є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, ви повинні для себе розуміти, що інша сторона має вам відшкодувати витрати, які спричинені пошкодженням автомобіля. Зокрема, якщо це добросовісна нормальна страхова компанія, повністю всі витрати буде нести страхова компанія. Однак трапляються випадки, коли або автомобіль не застрахований, або страхова компанія вашого, так би мовити, опонента є досить сумнівною. В будь-якому випадку, не чекаючи рішення суду, що інший водій є винен, раджу вам звертатись до страхової компанії для того, щоб здійснити відшкодування. Адже відповідно до чинного законодавства у вас є 90 днів на те, щоб все ж таки страхова компанія здійснила вам виплати. І ці 90 днів розпочинаються з того моменту, коли ви звернулися до відповідної страхової компанії, а не від рішення суду. Якщо під час ДТП ваш автомобіль перестав рухатись і ви користувалися послугами евакуатора, в будь-якому випадку зберігайте чеки для того, щоб подати страхову компанію і мати ще додаткові
відшкодування. Тому все ж таки, якщо відбулася в вашому житті дорожньо-транспортна пригода, не панікуйте. Намагайтесь в першу чергу викликати працівників поліції, щоб адекватно і офіційно було все зафіксовано. І якщо у вас є при нагоді знайомий адвокат або юрист, викликайте його або хоча б радьтесь по телефону. Звісно ж, добре, що в нас є Андрій Олійник, який абсолютно безкоштовно дає нам вам консультацію, адже така ось юридична грамотність, вона потрібна, от на такої хоча б базовій формі, вона не просто потрібна кожній людині, вона, мені здається, потрібна навіть вже людині, яка досягає 16-літнього віку, адже вже в той момент ти можеш навіть потрапити в ДТП з 18 років, тобто не те, що там вчити, якщо тобі там 30-40 і так далі 50. Взагалі основи будь-якого, наприклад, адміністративного законодавства. Це взагалі мені також мені потрібно викладати в школах, щоб зрозуміти, чому тебе можуть штрафувати, за що, як це все відбувається, і щоб ти, знаєш, не переживав. Бо ми коли так дитинстві є в школі росли... предмет основи права. Ну я вже вивчала. Є, але мені, коли я був дитиною, я боявся всіх міліціонерів, бо я думав, що заберуть. Знаєш, налякали в дитинстві, що заберуть, і все. Хоча зараз молодь, батьки лякають, а зараз молодь не дивилася. Заберуть. А зараз, знаєш, зовсім інша ситуація. Молодь не дивилася ролики в різних блогерів, да, які там... І мами, що воюють з поліцейськими, да, які, так? І також, не знаючи законодавства, також намагаються щось там, скажімо так, ну... неадекватно себе поводити. Доказувати свою точку а зору. А знаючи, уявляєте, якщо ваша дитина, там їй, там, наприклад, там 12-15 років, вона потрапила в якусь таку ситуацію, десь щось не туди залізла, просто по дурості, і може нормально собі довести свою правоту, або навіть без батьків розібратися, то це дійсно дуже круто. Так от, саме ось це хоче і зробити Міносвіти. Але про це ми поговоримо трошки пізніше, а почнемо з того, що хочуть вчити наших дітей, друзі, починаючи аж з 5 рочків. Аж з 5 рочків хочуть відправляти у школу. Адже саме зараз Міносвіт розглядає можливість початку шкільної освіти з 5 років. Про це заявив голова відомства Сергій Шкарлет у Телеграм у середу 11 листопада. У деяких країнах ЄС, такий написав він коментар, навчання починається з 5 років і закінчується у 17. Звучала така пропозиція і на нашій сьогоднішній нараді у Міносвіти з керівниками облуправлінь, написав Шкарлет. Він додав, що таке рішення прийматиметься не відразу, а після обговорення на педрадах і відповідно до стандартів нової української школи. Да, вибач, такий малюк в клас в школу піде. Зараз Міносвіт розглядає всі пропозиції за і проти. Шкарлет підкреслив, що потрібно напрацьовувати такі рішення, щоб 12-річна шкільна освіта добре працювала. Нагадаємо, взагалі я проти 12-річної шкільної освіти, я ледве там 10 витримав. Ось, я не уявляю, що там робити 12. Так от, нагадаємо, що раніше Міносвіти представило держстандарт базової середньої освіти. Шкарлет називає затверджений стандарт чітким орієнтиром, за яким школярі будуть отримувати знання і розвивати свої компетенції. Так от, цей держстандарт для середньої школи розробляли протягом 2 років групи експертів, академіків, педагогів і вчителів. А де все. Психологи? Я щось не бачу. Ну, ніби вчителів. Там, може, вони в переліку експертів, але я просто переконана, що в цьому мають бути задіяні психологи, адже мова йде про формування психіки людини, яке закладається в віці до 7 років. Якщо цей період буде втручатися шкільна освіта, вчителі, інші люди і взагалі інший формат життя докорінно змінюватиметься у дітей, тому це має бути чітко врегульовано і з консультаціями експертів з психології. Да, я, до речі, вчора тільки слухав, я її слухаю і читаю, слухав книжку Карнегі, і він розповідав, як зробити так, щоб дитина захотіла піти в школу. Адже для неї це такий стрес, і він робив так, він робив хитрістю. Тобто, за декілька днів до навчання його маленький там син не хотів іти в школу. І реально, що б зробили батьки? Він сказав, іди, я ходжу на роботу, і тобі потрібно, це вже твоя робота. Щось приблизно таке ми говоримо. Так. Або підеш,
і ми тобі купимо якусь конфету, щоб щось таке. А він зробив так, він написав список, що більше всього любить його дитина. Ну там він любить там малювати, він там любить там щось там складати, він там любить, написав те. І протягом цих декількох днів вони з сім'єю, старшим сином і сім'єю об'єдналися, щоб просто робили його найулюбленіші справи. Просто робили, сміялись. Наприклад, він дуже любив малювати фарбами і пальцем. Вони взяли велику картину і розмальовували всією родиною. Син підійшов і сказав, а можна мені? А він сказав, ну, тобі, звісно, можна, але після цього, для цього, щоб почати це робити, з нами треба повчитись в школі, бо ми вчились в школі, а ти не вчився. Вони почали робити всі його найулюбленіші речі, отак. І потім... А йому не дозволяли? Да, а йому не дозволяли, бо сказали, вчитись. Що ми в школі вчились, а тобі ні, тому якщо ти підеш в школу, ти можеш відразу з нами все також робити і малювати. То що він сказав? Що розказав? Розказав так, що в час в школі дитина не спала в своєму ліжку, а вона спала в коридорі, тому що вона не хотіла проспати, тому що вона знала, що якщо я піду зараз в школу, то я зможу ці самі всі речі робити зі своєю родиною. Дуже крутий трюк, такий лайфхак, беріть собі замітку. Так от, що ж за держстандарт, який розробили нещодавно Міністерство освіти, і що має навчитись людина, яка випускається з 9 класу? Тобто вже школяр, дорослий, вже підліток. Так от, в результати завершення навчання в 9 класі кожному учню мають привитись такі навики. І взагалі, це найголовніші навики, і це взагалі те, які маємо вивести з школи. Те, що має привитись. Не знаєте, раніше було, мають там знати фізику, щось там математику 5, а тепер просто навики. Це вільне володіння державною мовою та здатність спілкуватись іноземними мовами. Це математична компетентність, тобто вміння щось порахувати якщо потрібно. Рахувати до 100. Це компетентність в галузі природничих наук, техніки і технологій. Це означає не сунь пальці в розетку. Ну, тобто це що ж... Що означається компетентність? Да, це екологічна компетентність. Це означає, що якщо ти викинеш пляшку, так, наприклад, то вона буде 200 років розкладатись. Інформаційна комунікаційна компетентність. Це взагалі, мені здається, діти в 4 роки вже вміють. Не те, що після 9 класу. Вони показують вже батьків всі новинки. Це привити бажання навчання продовж життя. Це громадські та соціальні компетентності, тобто це означає, що дитина має рости в цьому соціумі і вміти спілкуватися зі своїми однолітками. Це культурна компетентність, тобто це, напевно, означає не так, як ми бачимо в деяких роликах в ситуаційному центрі, коли всі розвалюють йому сміття. Це просто культурно некомпетентні люди. Да. Ну, підприємливість і фінансова грамотність також має бути вже розвинута в дітей після 9 року. Підприємливість і фінансова грамотність дуже навіть на часі. А ось, як собі уявляю, якщо предмет би називався культурна компетентність, технічна компетентність і ще якась там компетентність, то, ну, я думаю, не допомогли б навіть у ті трюки, ну, про які мені взагалі що кармені. Здається. От як людина, яка ненавиділа школу, розкажу так, що оцінки взагалі це абсолютно не потрібна річ. Це потрібно буде, знаєш, має бути так, зарах, не зарах. Якщо не зарах, піди повчи, ну, тобто зараховано предмет або не зараховано. Що це означає, що 12? Хто це ставить? Але Марія Іванівна вирішила, що це 12 тому, 11 тому. Тобто це абсолютно, це мене завжди бісило, це якось рангувало учнів, це не потрібно. Потрібно так, або ти предметі розбираєшся, або не розбираєшся. Все. Як людина, яка любила школу, як людина, яка викладала в університеті, як людина, яка рангувала студентів за бали, я скажу, що я з собою не погоджуюсь. Адже життя нас з вами, дорогі друзі, рангує, як би то не було. І люди з вищою компетентністю, і з вищим балом, і з вищими спроможностями займають і посади кращі, і зарплати у них вищі. І тому я думаю, що до цього потрібно звикати вже школи. Якщо ти трудишся, тебе оцінюють достойно. Да, розкажи це деяким моїм. Я вже просто знаю, як закінчили а як зараз живуть деякі з тих випускників. Поки ми з Женєю будемо випускників, сперечатися з цього приводу. Ми запрошуємо вас потрудитися біля ваших екранів, але не розумово, а фізично. І світним тренером клубу «Атом». Привіт!
Команда фітнес-клубу «Атом» та ранкового шоу «Світанок» у зборі. І знаєш що? Колективний результат – це самий найкращий та самий потужний результат. Тому сьогодні ми будемо виконувати вправи всі разом. Зараз долоні у нас на поясі, з правої ніжки. Гарний видих, вдих, видих, вдих. Правий, лівий, правий, лівий. Ми налаштовуємося на одну хвилю, на один ритм і працюємо. 4, 3, 2 і 1. Далі додаємо ручку вверх. Права, ліва, права, ліва. Хоп. Працюй, надихай один одного. 4, 3, 2 і останній. Далі дві руки вгору. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Сильно. 4, 3, 2 і 1. І ще потужніше. Стрибок. Видих, вдих, видих, вдих. Ще. Стрибаємо. 4, 3, 2 і 1. Крок. Далі крок на місці. Дихаємо, трішки заповільнюємося і налаштовуємо себе на наступну потужну вправу бурпі. 3, 2 і 1. Зараз. Долоні під плечем, виконали ніжки назад, зробили гарний вдих, опустили себе вниз, торкнулись грудною клітиною та животом підлоги, видих підняли вгору, стрибок, ноги вперед і видих. Можна просто підніматися на носок. Все залежить від твого рівня навантаження. Можеш спробувати починати з базового рівня і потім поступово підвищувати до стрибка. Приєднуйся. Почали. Вдих. Назад. Опустились. Підняли. Стрибок. Видих. 1, 2, 3, 4. Стрибок. Видих. Тут можна працювати, постійно пришвидшуючи темп і навіть додаючи якусь вагу в руки. Наприклад, гантельки кілограм або два. Повільно заспокоюємо дихання і починаємо носок через сторону опускати в підлогу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Зараз ми продемонстрували тобі всього один блок. Ти можеш виконувати таких 2, 3 і навіть 4 підходи. 3, 2 і 1. Завжди легше та веселіше тренуватись разом. Надихайте один одного та створюйте своє оточення, своє правильне фітнес-оточення. З вами був фітнес-клуб «Атом» та ранкове шоу «Світанок». І ми робимо зранку зарядку, тільки що не робили разом з фітнес-клубом «Атом», але зранку вже про вас згадували, коли просто робили це після того, як тільки-но прокинулись і випили тепленької водички з лимоном. Який ти молодець! Да, вам там не гикалось зранку в фітнес-клуб «Атом»? Дорогі друзі, закликаємо вас робити зарядку ще й по тій причині, що фізична форма впливає на ваш імунітет, а імунітет саме він зберігає вас від різного роду інфекцій та пандемій. Однак зарядка не допомогла від масової інформаційної атаки про пандемію звичайному жителю Києва. Так, Максим Леонов повідомив у своєму Фейсбук, що йому дзвонять з лікарень, з медичних центрів, задають питання по ковіду, рапортують про наявність ліжок, про кількість тестів. Хоча жодного відношення до медицини звичайний киянин не має. Відчуваю себе лікарським фельдмаршалом перед картою бойових дій, наче обороняю столицю від танків коронавірусу. Це все, цитую автора посту. Тру очі, стрибаю на одній нозі і не прокидаюсь. Це не сон. Виявилося, що чиновники КМДА в документах щодо забезпечення роботи контакт-центру з протидії поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19, який почав свою роботу на початку листопада, в якості телефону для довідок вказали особистий номер Леонова. То він міг би давати гарні поради. Пізніше, в якості доказу, Леонов опублікував фотокопію наказу виконкому КМДА, де на другій сторінці справді вказано його номер.
На щастя, як зазначає сам Леонов, як один з телефонів для довідків, це довідки для медпрацівників все-таки, а не для пацієнтів. Тому, адже тоді б дійсно йому б довелося ще непростіше. Ну і перевірка по Viber цього номера телефону також ідентифікує вказаний номер і також ідентифікує навіть фото Максима Леонова, але тим не менше. Пізніше Леонов повідомив, що підсумки цю помилку виправили. Але уявляєш, в якому шоці? Він не міг зрозуміти, що відбувається. Ні, ну можна було б, знаючи це наперед, можна було давати дуже корисні, прикольні поради. Так він же не знав. Коли тобі дзвонять, потім розібрався. Дзвонять медпрацівники, питають, що робити в тій чи іншій ситуації, а ти їм розповідаєш, як фахівець. І відчуваєш себе як фельдмаршал коронавірусу. Так, фельдмаршал коронавірусу. Неймовірна ситуація, але добре, що все гарно скінчилось. Леонов тепер буде розповідати це своїм друзям і рідним, і напевно як високосному 20-му за часи дуже, пандемії. Так, да, як він да, боронив і цей столицю. Так от, друзі, але в нас також відбувається в Вінниці дуже багато різних ситуацій. Завжди на пульсі цих подій тримають руки наші журналісти. І просто зараз ми разом з вами подивимося, що відбулося в Вінниці буквально ось тільки-тільки-но. І краса, і економія. У Вінниці продовжують замінювати вуличні світильники на світлодіодні. Це допомагає використовувати на 30% менше електроенергії, а це економить 2 мільйони гривень на рік. Проект реалізує місто та Північна екологічна фінансова корпорація. Для підвищення енергоефективності в Вінниці НЕФКО надає майже 15 мільйонів гривень позики. Соборну вже причепурили, на черзі вулиця Пирогова. Там мають замінити 180 світильників. Роботи тривають від Гагаріна до ринку урожай, заміна світильників, капітальний ремонт ліній, заміна кабелю. І частково 31 опора буде заміна кронштейнів під світильники. А у ремонтників на вулиці Якова Гальчевського свій клопіт. Тут стелять новенький асфальт. У департаменті благоустрою запевняють, ретельно аналізують звернення громадян щодо проблемних ділянок у місті та обирають ті, які потребують негайного ремонту. На цій ділянці передбачено капітальний ремонт дорожнього покриття, капітальний ремонт тротуару, влаштування тротуару з іншої сторони і буде велодоріжка. Також буде сучасне нове освітлення. Про те, що вулиця Гальчевського не знала ремонту майже півстоліття, говорять і самі жителі. Я тут родився, тут була така ґрунтова, а це взагалі сказка. Взагалі на машині це невозможно було толком проїхати. А хтось з гості навіть не хотів їхати на старий город до нас. І ніколи такого не було. Це зараз взагалі настільки, ну, клас. Загалом від початку року у Вінниці постелили більше 3000 квадратних метрів асфальту на 20 вулицях, а ще облаштували 72 пандуси. До України йде сезон холодів, а це означає, що автомобілісти розпочнуть активно готувати своїх залізних коней до морозів. Будь-який досвідчений водій підтвердить, в зимовий час ймовірність проблем з машиною значно вища. Уникнути ж труднощів допоможе елементарна підготовка. В першу чергу варто, так би мовити, перевзути машину, змінити гуму на зимову, адже літня при температурі нижче 5-7 градусів стає жорсткішою та втрачає щеплення з дорогою. А це може призвести до некерованості авто, тоді як зимові колеса навіть у люті морози залишаються в робочому стані. Є скандинавські шини для суворої скандинавської зими з шипами, там склад гуми зовсім інший. Але є моделі, які для більш теплих зим. Навіть у одного виробника можна брати кілька варіантів. А для України вже, в принципі, можна брати варіанти, які для більш такої європейської теплої зими. Але перезуватися все одно треба. На заміні гуми підготовка авто до зими не завершується. Перед початком сезону необхідно перевірити акумулятор, а також замінити рідину для склоомивача на спеціальну незамерзаючу. Зазвичай влітку ми навіть воду туди звичайно лиємо, але тільки настукнуть перші морози, це означає, що в найтонших місцях, в тих трубках, які підводять воду до наших склоочисників, там дуже тоненький такий прошарок води, він там дуже швидко замерзає, навіть при слабкому мінусі.
Якщо ж ви впевнились, що з основними елементами авто все гаразд, можна замислитись і про приємні дрібнички, які можуть полегшити зимовий період. Наприклад, спеціальне силіконове мастило допоможе уникнути перемерзання замків до дверей авто. Ну а для максимального комфорту можна запастися спеціальними чохлами для підігріву сидінь. Тоді вам точно будуть не страшні навіть люті морози. Не втомлюємося дякувати вам, дорогі колеги-журналісти. Поки ми сидимо в теплих студіях, ви скрізь. Так, дякую. Ну, це не проста робота. Ми теж йдемо на роботу холодом. Я так, щоб вас підтримати. Вирішив набити собі ціну. Так, друзі, продовжуємо далі. Дуже багато ми з вами говоримо про коронавірус, хоча намагаємось якось поменше, щоб не так, як коли відкриєш будь-які інші новини якогось сайту, там щотретя новина про коронавірус. Однак ми до сих пір, чи знаєте ви, що пройшло так багато часу з початку пандемії, вже рік, якщо вважати, що в Китаї рік тому приблизно і почався, то до сих пір дослідники не бачили точну копію 3D-модель саме цієї коронавірусної інфекції для того, аби її досліджувати. Тобто, самого збудника цього вірусу. Так от, дослідникам із Саудівської Аравії, нарешті цим вони зайнялись, і вдалося продемонструвати структуру вірусу SARS-CoV-2 на рівні атомів. Фахівці з Університету науки і технологій імені короля Абдалли в Саудівській Аравії створили найточнішу 3D-модель коронавірусу. Про це повідомляється на сайті установи. Відзначається, що розробка демонструє сучасну структуру вірусу SARS-CoV-2 на рівні атомів і виявляє деталі, які раніше було неможливо побачити. Аж просто придивлялись вони в мікроскоп, скоріш за все. Ти такі речі говориш, для мене це взагалі якась фантастика. З якогось фантастичного фільму, нереального. Вони виділили цей вірус, малесеньку якусь часточку мікронекронну, як там це все називається. А потім ще й зробили її 3D-модель. Да, вони просто дуже-дуже довго придивлялись до всіх деталей цих атомів, ось, і потім просто на комп'ютері створили цю 3D-модель. Намалювали. Угу. Для її створення використовували знімки, зроблені за допомогою мікроскопа і бази даних білків. Так от, що вони кажуть? Що наша модель показує повну ультраструктуру вірусу, тому в тому вигляді, в якому ми її знаємо на сьогоднішній день, а не просто довільно розміщені неповні білки шипи на ліпідній мембрані. Так, ми думали, що там що просто мембрана, і туди оці ось шипи, які відрізняють його від всіх інших вірусів. Підкреслив один з авторів дослідження Нган Гуєн. А вчені сподіваються, арабське таке ім'я, Нган Гуєн, що їх модель дозволить детальніше вивчити COVID-19 і прискорити створення ліків. Да. Важко говорити Нган Гуєн, коли в тебе закладений ніс, скажу чесно. Це поки що найважче, що ми робили в ефірі. Не єдине дослідження науковців працюють не лише в Саудівській Аравії, працюють не лише стосовно ковід. Адже в ході ще одного дослідження встановили фактор, який може вплинути на тривалість життя жінки. Так. На думку вчених, на довголіття представниця прекрасної статі можуть позитивно повпливати. Зараз ви навіть не здогадуєтесь, про що я. Що ж це може бути? Пізні пологи, дорогі друзі. Так. Американські вчені в черговий раз виявили зв'язок довжини так званих наконечників ДНК з молодістю жінки. Якщо їх довжина більша, то стабільніший геном, і в підсумку саме він регулює стан здоров'я жінки. Ти знаєш, пам'ятаєш? Слухай, ні, це треба просто проривати, розповідати. Що? Ти як його? Ти бачила, як моя мама ж виглядає майже 80 років? А ти знаєш, що вона 41 народила? Да, ми це вже перевірили, друзі. Так. Справді. Женя Варінняков та його мама Раїса Луданова це перевірили. Да, це реально таке. Всі народивши... кажуть, що це просто неймовірно, як вона виглядає. Женя, всі думають, що їй рочки 50. 80 років, вона виглядає на 60. Ось тобі експеримент. Да, ну, бачите? Отак експеримент цей виглядає. Так, тепер треба маму твою студію привезти. Ну і саме час передати їй вітання.
Так от, з'ясувалося, що саме на цю довжину цього наконечника, який позитивно впливає на молодість жінки, впливають, як я вже зазначала, саме пізні пологи. Раніше вважалося, я знаю, що за часів ще моєї мами, коли я була маленькою, там, і ми з мамою вперше говорили про пологи взагалі, звідки взялася ляля там, і так далі, говорилося, що були старородящі жінки, до яких було особливе ставлення в пологових будинках, і вважалося, що саме такі жінки, які народили в немолодому віці, неабияк виснажують свій і до того ж виснажений організм. Але це судження, як виявляється, може виявитися невірним. Аби отримати додаткові дані, дослідники провели дослід, в якому брало участь аж 1200 представниць прекрасної статі. І фахівці вивчили показники їх здоров'я, виміряли той самий фрагмент ДНК. В результаті отримали дуже важливі відомості, що вказують на вірність їх теорії. Проте, поки результати дослідження не можна вважати остаточними, адже поки що не зрозуміло. Довжина цих фрагментів ДНК збільшується у жінок, які народили останню дитину в пізному віці, саме через це збільшується. Або ж поява малюка взагалі була можливою через те, що цей фрагмент ДНК загалом є збільшеним довгим. Угу. Дуже дивно, незрозуміло. Можемо перевірити на тобі. Так, Жень, да. Ще трошки ми починаємо, цю теорію можемо перевіряти вже і на мені. Да, ми починаємо перевіряти цю теорію. І, друзі, дивіться завжди наше перше інформаційне шоу, адже років через 40 ви дізнаєтесь правдивість цієї теорії. Перевіримо на собі. Давайте, повертаючись до жіночої теми, хочу запросити вас на територію жінок, де психологиня, бізнес-тренер, коуч, талановита, красива, вродлива жінка, не знаю, до речі, наскільки пізно вона народжувала, але буде шанс уточнити, пояснить вам і нам, чому дитина не хоче робити уроки і що з цим можна подіяти. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодняшний наш вопрос – почему ребенок не хочет учить уроки? Все очень просто, потому что ему неинтересно. Нам все время кажется, что нужно каким-то волшебным образом мотивировать ребенка на обучение. По статистике, всего 5% людей на нашей планете имеют врожденную потребность в обучении и развитии. Все остальные учатся по определенной потребности или по интересу к предмету. Если вашему малышу не интересна география, то, скорее всего, ему интересна физкультура. Если ему не интересна физкультура, то, возможно, рисование или математика. Оставьте своего ребенка в покое, пусть он учится ровно так, как у него получается. Ведь наша задача – научить ребенка не конкретному предмету, а научить его учиться. И чем больше мы будем его заставлять, чем больше мы будем не мотивировать, а стимулировать, ведь две большие разницы. Мотивация – это внутренний смысл удовлетворения потребности, это желание, это интерес к предмету, а стимуляция – это внешний раздражитель, внешнее давление, как мы можем заставить ребенка учиться. И если мы эти вожжи ослабим, скорее всего, у ребенка желание придет автоматически. Но не заставляйте учить ребенка все сразу и на 12. Ведь ребенок не может знать идеально все, и ему не может нравиться абсолютно все. Не бойтесь, что по одному предмету у него будет 6, а по другому 11. Ведь это прекрасно. И самое главное, ребенку может просто не нравиться школа или класс. Поэтому чем более дружеские у вас отношения с ребенком, тем быстрее вы поймете, что ему нравится, а что не очень. Да, и, кстати, прекратите с детьми делать домашнее задание. Научите ребенка учиться и нести ответственность за свои абсолютно разные оценки. Ведь он же должен где-то научиться получать двойки, принимать свои ошибки и нести за это ответственность. Дайте ему самостоятельность, и все у вас получится.
Я теж за те, щоб з дітьми не вчили уроки, адже це лише псує стосунки з батьками. От реально для мене найгірше, одні з найгірших зі школи спогадів про те, що батьки заставляли мене робити уроки. Ну, тобто, навіщо? Це ж псує ваші стосунки, навіщо на цьому це робити? Єдине, що там, я також там слухаю там психологів різних, не тільки таких класних, професійних, які в нашому шоу, як Тетяна Нікіферова, а інших класних професійних, то вони кажуть, що лише таким ось стимулюванням можна допомогти дитині вчитись. От, наприклад, у кожної дитини має бути свої кошти, які вона має витрачати, і ці кошти мають бути чітко виділені. Наприклад, там, скажімо, там, не знаю, 500 гривень на тиждень, скажімо так, от видаєте 500 гривень на тиждень, і він ці кошти постійно, якщо він витратив за один день, це його проблема, до кінця тижня в нього вже немає коштів. Тому він вчиться так і ощаджувати, вчиться розпоряджати грошима, однак може бути підвищена стипендія. Сказати, що якщо ти отримаєш більше, ти будеш, ну там, гарніші оцінки в кінці місяця, там якусь там кількість, ти наступний місяць будеш отримувати по 700 гривень. Якщо він знову спустився в навчанні, знову платити по 500 гривень на тиждень, наприклад. Тобто це таке єдине стимулювання дитини, яке я взагалі зі всього, що я наслухався про школу, про навчання, це воно дійсно більш-менш актуальне. Все інше, і ходити в школу там на якихось там, знаєш, там є там багато стендаперів, які висміюють навчання дітей, коли викликають і батьків і кажуть: "Ваш син не вчиться". Ну, почекайте, це за моя... За кордоном взагалі це... заборонено, да? Обговорювати, ага, будь-кого з дітей в присутності всіх батьків. Якщо є проблеми з дитиною, лише віч-навіч. Да. В жодному разі не на зборах батьківських. Ну, це ж не моя проблема. Тобто, я ж відправляю в школу, щоб він вчився. Це ви вчите, а вдома він нагодований і вдягнений. Я свою роботу зробив. Далі це ваша справа. Дуже по-різному ставляться батьки до навчання своїх дітей. Є мами-перфекціоністки, а таких жінок в Україні більшість, які сприймаються наче свою несостоятельність. І вони прямо вчать уроки зі своєю дитиною, тому що це моя дитина, і вона має бути розумною, вона має вчитися на рівні. Що я реалізуюсь лише тоді, коли моя дитина буде найкращою в класі. Так, по-різному ми ставимося до проблем в житті, по-різні речі вважаємо помилками, але що для одного проблема і взагалі катастрофа життя, для іншого може перетворитися взагалі на якісь філософську абсолютно подію. Бразильця кинула наречена, і він одружився, наречена або наречений, за різними версіями, одружився з собою. 33-річний доктор Дієго Рабело одружився сам з собою незадовго до весілля, від нього пішов партнер, за однією ж також версією. Ну, чому так, тому невідомо, хто це був, тому що маємо відео, дуже красиве відео з його весілля, де Рабело там сам на цьому відео. Свого колишнього партнера, свою колишню половинку, чоловік називає великим учителем, який показав мені, наскільки я особливий. Незважаючи на розлучення з ним, яке відбулося ще в липні, через серію сварок, Рабело вирішив не скасовувати вже заплановане свято, за яке він заплатив 350 тисяч їхніх грошей. Це близько 2 мільйонів гривень. Ого! На місцеве весілля у місто Ітакаре приїхали 40 гостей, які стали свідками незвичайної церемонії. Він провів сам собі фотосесію, записав красиві весільні відео, записав клятву самому собі і перед дзеркалом сказав «згоден». Ще одним унікальним ритуалом на весіллі було те, що його бабуся пов'язала йому на зап'ястя спеціальний браслет замість обручки. Зі словами, коли Бог уклав свій союз з людиною, він створив веселку. І в символічному акті моя обручка є кольоровим сапфіровим браслетом, щоб я завжди пам'ятав про свій союз з Богом-творцем, написав Рабело. Я місяць аналізував ситуацію і вирішив, що повинен цінувати і любити себе. Я провів церемонію і 50 із 40, 40 з 50 запрошених гостей приїхали на це свято. І послання, яке я хотів би надіслати людям своїм шлюбом, не є посланням від жертви, зазначає він. А щастя не залежить від шлюбу, розповів Рабело місцевим журналістам.
Дуже класна історія, особливо в той момент, коли чоловік сам собі давав клятви, що любити, оберігати, цінувати, терпіти самого себе. Ось. Ну, це якби це смішно не виглядало, але це дуже глибокий філософський і психологічний підтекст. Ми всі ми чули фразу, що ти не в змозі любити іншого по-справжньому, якщо ти не в ладу сам із собою. І це дуже поширена проблема. Насправді, і ось клієнт, який, схоже, цю проблему вирішив. Ну, хочеться аж розплакатись від цієї класної ситуації, але зараз ми точно зможемо з вами відчути багато емоцій, яких часто не вистачає в нашому звичайному житті. Адже зараз ми подивимось дуже милу шалену десятку. Навіть тут шалено слово не підходить. Дуже мила десятка. Адже ми познайомимось з 10 добрих вчинків звичайних людей, які для інших виглядали героїчними. Клас. Сьогодні у випуску десятка добрих вчинків звичайних людей, які для когось стали геройськими. З'ясуємо, хто ці випадкові благодійники, які нічого не чекають від тих, кому допомагають. Побачимо яскраві приклади існування добра та дізнаємося, що інколи можна стати для абсолютно незнайомих людей рятівником або ж янголом-охоронцем. Ця добірка вас точно здивує. 10-та сходинка. Хлопець на ім'я Марк мріє потрапити в шкільну команду з футболу, але його родина не могла дозволити абонемент в спортзал або ж дороговартісні тренажери для підготовки. Втім, хлопчина не опустив руки, а знайшов спосіб поліпшити свою фізичну форму. Після того, як фото з'явилося в соцмережі, життя Марка змінилося докорінно, адже люди з усього світу почали надсилати хлопчикові спортивний інвентар та слова підтримки. 9-та позиція. Щочетверга дівчинка по імені Бруклін махала рукою водієві сміттєвоза, який проїжджав повз, а водій завжди махав у відповідь. У свій день народження, який випав на четвер, дівчинка просто попросила маму зробити так, щоб цього разу усміхнений водій заїхав до них, і вона змогла його пригостити тортиком. Їхня зустріч та знайомство врешті-решт відбулося, а коли водій поїхав, Бруклін сказала, що вона неймовірно рада такому подарунку. 8-е місце. Викладач з Техасу дуже важко переживала втрату кішки, яку звали Блонді. Учні помітили, що їх педагог часто плаче навіть на заняттях, але сльози смутку згодом перетворилися в сльози щастя. Якось жінці несподівано вручили букет білих троянд та двійко кошенят. Виявляється, потрібно зовсім трохи уваги, щоб допомогти впоратися іншій людині з бідою. 7-ма позиція. У 6-річного хлопчика-аутиста Глена Буратті не було справжніх друзів. Що найгірше, ніхто навіть не з'явився на його день народження. Засмучена мама Глена написала про це у Фейсбук, і вже через кілька годин до будинку під'їхали кілька поліцейських та пожежних автівок. Хлопці, побачивши публікацію, вирішили привітати Глена, привезли йому подарунки та навіть дозволили посидіти в своїх машинах з увімкненими вогнями. 6-е місце. Коли лісові пожежі відрізали Форт Макмюрей від решти світу, почалася масова евакуація. Кілька десятків тисяч чоловік повинні були якомога швидше покинути місто на літаках. Але як же їх домашні улюбленці? Правила авіаперевезення тварин такі суворі, що оформити всі папери до вильоту господарі просто не встигли. Тому керівництво авіаліній дозволило людям взяти на борт своїх вихованців без зайвої паперової тяганини. Якщо рятувати, то всіх. 5-та сходинка. В Народній Республіці Бангладеш, неподалік округу Ноакхалі, під час повені хлопчик на ім'я Білал побачив потопаюче оленятко, яке відстало від своєї сім'ї та вже не могло вибратися з води. Ризикуючи власним життям, Білал пірнув в глибоку воду і врятував тварину.
Четверте місце. 71-річному чоловікові, який переніс інсульт, попри його квиток, виділили в літаку для перельоту зручне крісло в першому ряду. Але це ще не все. Після роздачі обідів стюардеса помітила, що пасажир не може самостійно втримати ложку. Тоді вона сама його нагодувала та навіть витерла сльози, які з'явилися на його очах. Настільки він був зворушений турботою абсолютно незнайомої людини. Третя позиція. Багато років тому пожежник на ім'я Майк Х'юз врятував життя дівчинці, витягнувши її з палаючого будинку. З того моменту він став для неї ніби хрещений батько. Вони не припиняли спілкуватися, а коли дівчина закінчила навчання у школі, то на свій випускний покликала близького друга та рятівника Майка. Друга сходинка. Прогулюючись по вечірніх вулицях філіппінського міста Мандау, студентка Джойс Гіла Стора Франко побачила маленького хлопчика, який робив уроки при світлі вікон Макдональдса. Вона сфотографувала його та опублікувала фото в соцмережах. Через деякий час люди стали висилати грошові пожертви, щоб допомогти цьому хлопчині, а філіппінські політики надали йому державну стипендію на навчання. Перше місце. Сержанту поліції Майклу Ньюману, який вийшов на пенсію, через важку хворобу потрібна була пересадка нирки, щоб вижити. Його колишні співробітники вирішили знайти донора за допомогою місцевих засобів масової інформації. Майкл не мав особливих надій, що хтось захоче стати його рятівником. Проте місцева жінка на ім'я Келі Бафф вирішила пожертвувати одну зі своїх нирок сержанту Ньюману, яку кого вона до цього навіть ніколи не бачила. Людська доброта просто вражає. Важко щось говорити, тому що емоцій просто маса після цієї десятки, яку, справді, ти говорив, жінка шаленою назвати не можна. І я би хотіла, щоб саме ця робота, над якою працював Олександр Бойцун, повторювалася у нас в ефірі частіше. Ой, хух, я також не можу відійти, і ми тільки що відчули те, що дійсно ми не можемо робити під час звичайного дня, адже ми на роботі, ми десь в якихось справах, наш мозок завжди переважає почуття, бо він сильніший. Ось, але не у всіх людей це так, бачиш? Жінка, яка віддала нирку незнайомій людині, це, взагалі вищий пілотаж. Ну добре, друзі, повертаємось до нашої інформації. Не плавно, скажу чесно, трошки різкувато. Ось, тому що зараз буде інформація саме для ощадливих вінничан, які користуються газом. Адже цьогоріч понад 2000 домогосподарств Вінниччини взяли участь в акції «Твоя енергонезалежність», яку напередодні опалювального сезону проводив «Вінницягаззбут». Учасники акції забезпечили себе на опалювальний сезон газом за акційною літньою ціною. Проте час від часу надходять запитання щодо умов акції, саме тому ми підготували відповіді на найпоширеніші з них. Так от, куплений запас газу всі учасники акції автоматично почали використовувати уже з 1 жовтня. Жодних заявок додаткових на його використання подавати не треба. Також, дорогі друзі, допоки акційний газ не буде використано, споживачі сплачують лише один рахунок за доставку газу. Якщо ж ви використаєте сплачений об'єм до 31 березня 2021 року, тобто до кінця опалювального сезону, то надалі отримаєте газ на загальних умовах за поточною ціною. Це якщо той момент, якщо використаєте за поточною ціною на той момент, яка буде в день вашого початку споживання вже нового газу. Якщо ж станом на 1 квітня 2021 об'єм використаного газу буде менше передплаченого, то вам повернеться залишок коштів або вони зарахуються у рахунок майбутніх платежів. І щомісяця споживачі отримуватимуть рахунки, у яких будуть зазначені використані об'єми. Також ці дані можна буде побачити в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Нагадаємо, що всі свої газові питання, а особливо в умовах пандемії, зручно та швидко вирішувати в онлайн спосіб.
Все зрозуміло, як на мене. І мені також зрозуміло. Ми поки що проживаємо в електричному будинку, однак якщо ми користували газом, якщо ми користувалися газом, то ми точно замовили цю акцію. Що стосується кожного, дорогі друзі, так це доброта. Вона може торкнутися серця будь-кого, як ми вже встигли побачити у нашій шаленій десятці. А наскільки добрими є вінничани? Що вони взагалі вважають добротою? Та коли вони востаннє робили по-справжньому добрий вчинок? Давайте подивимось. У допомозі. Ну, коли ти людину не знаєш, наприклад, там на вулиці, і з людиною якась, не знаю, чи треба допомогти перейти, чи люди з похилого віку. Чи, ну, кожна допомога вважається добротою? Це складне питання, людська доброта. Кожен з нас якось по-іншому на це роздумує. Ну, людська доброта, хтось дав 3 гривні бабці на пиріжок, це вже людська доброта. А хтось виділив мільйон доларів на благодійність, також є людська доброта. Ну, людська доброта починається, я думаю, з самого мінімального. Потрібно просто бути веселішим, добрішим до людей, дослухуватись кожного і підтримувати. Світ не рятував поки що, але все в планах. Людська доброта виражається в підтримці, в співпереживанні якомусь, ну, сучувстві, не можу спомнити українське слово. Співчутті. Да, співчутті і в допомозі, знаєте, от просто коли йдеш, не знаю, це я так думаю, але от коли йдеш і коли дивишся, коли ці старі люди так продають, якісь свої домашні там вирощення, мені так їх стає жалко і так хочеться їх підтримати. От це для мене суто, не знаю, напевно, доброта. Був один дідушка, який там, він попросив просто прочитати, подивитися ціну там на деякі продукти. Я йому прочитала, сказала, скільки воно коштує, він: "Ой, ні, дорого". Мені, якщо чесно, мені якось так стало його жалко. Я пішла йому, набрала те, що там в нього було в списку, і там ще там що там додавала і розрахувалася, і для після того віддала йому. Оце таке останнє, що це я робила з доброго. Що я можу зробити таке, що моїх сил? Мабуть, у допомозі своїм близьким, не тільки близьким, просто навіть людям, перехожим, якщо просять допомоги, то, я думаю, потрібно забезпечити допомогу. По-перше, це, напевно, коли людина не зможе відмовити тобі в поміщі, якщо потрібна тобі допомога, будь-яка допомога, психологічна, матеріальна, фізична допомога, для того, і коли ти звернешся до людини, і коли вона навіть 2 ночі, коли ти зателефонуєш людині, наприклад, тобі погано чи ще щось сталося, і людина тобі завжди піде на зустріч і допоможе тобі. Оце для мене доброта. Доброта для мене – це коли не пройти повз нужденної людини чи тварини, ось, коли ти виявляєш свою турботу про когось. Для мене це є найвищий ступінь доброти. Зачепила цього разу мене дівчина, яка говорила не про абстрактні поняття, а про свій конкретний вчинок. А як вона допомогла дідусеві, просто придбала в магазині необхідні йому продукти. Друзі, ми можемо робити це практично кожного дня. Не обов'язково купляти продукти зі всього списку, але щось, на що ви бачите, на що направлений погляд людини, яка не може собі цього дозволити, то 10 яєць. Я пам'ятаю, я бабусі купувала у нас в магазині зелену цибулю. Видно, що авітаміноз, і їй реально захотілося зеленої цибулі, але вартість її на нинішній, це не сезон, це дорого. І, мені самі від цього стало на душі добре. Наприклад, квіти купляю в бабусь завжди якісь, тобто зараз їх майже немає, але все, не бабусь має на увазі, квітів немає, але все ж таки дуже часто я приношу додому, тому що бабуся там за ті 20 гривень якісь продає квітки, які вона нарвала просто в себе на клумбі, які врешті бабулі добре. Да, і Тоні дуже гарно, і мій бюджет економить. Адже все ж це одна троянда була, а тут цілий букет якихось польових квітів. Дорогі друзі, сезон добрих справ офіційно розпочато. Адже початок святкового періоду оголосив казковий дідусь у своїй резиденції, саме Санта-Клаус у Вінському Руваніємі. Рідне місто Санто під час пандемії потерпає від браку гостей. Потік туристів зменшився там аж на 90%.
А це все стосується карантинних обмежень на подорожі. Утім, Санта закликає людство не нервуватися та запевняє малечу, що подарунки разом із командою доставлятиме попри пандемію. І пропонує бути у святковий сезон вам з рідними і близькими і бодай онлайн налаштовуватися на позитив. Що ж стосується нашого рідного міста, переміщаємося з Рованієма святкового до Вінниці, то у нашій рідній Вінниці вже розпочали підготовку до новорічних свят також. Наразі вже опублікували декілька тендерів і планують придбати дерева для оздоблення металевого каркасу міської новорічної ялинки, яку ми звикли всі бачити у Центральному парку. Вона складатиметься аж з 320 дерев. Крім того, ще одне дерево висотою 8 метрів придбає для встановлення у парку Дружби народів. Відтепер ялинка буде біля Вишинського озера. До речі, мені здається, що її весь час там не вистачало і якраз там облаштоване саме для цього місце в центрі парку. Ну і змонтувати міську ялинку потрібно буде до 15 грудня. Також необхідно декоративно прикрасити металеві конструкції, і на це можуть витратити щонайменше 331 тисячу гривень. Загальна висота міської новорічної ялинки – 28 метрів. До того ж, її прикрасять, суму, слухай, кількість, 3570 іграшок. Ого! Так, це різноманітні кулі, підвіски, декоративні зірки, сніжинки, підсвітки тощо. Тому, відповідно, і вартість така – звище 300 тисяч гривень. Ну, але свято є свято. І дуже добре, що навіть в скрутні часи для всього світу міська влада знаходить кошти для того, аби свято, принаймні, в душі у нас прийшло вчасно, аби звична ялинка стояла в центрі міста, і ми мали змогу прогулюватись там, хай не у вихідні дні, але попивати десь грінтвейн в компанії коло близьких людей. Так, і мені здається, що свята мають нас трошки розважити, мають все ж таки оці ось два тижні, коли ми будемо жити новим роком, дійсно, що вони, я думаю, що ми відволічемося і вже на Новий рік забажаємо щось краще 2021, ніж на 2020 ми зробили. Що ж це такого дружно всі бажали? Давайте ми все ж таки, будемо вчитись хоча б на своїх помилках, от зробимо так, щоб все насправді 21-му закінчилось, і наступний рік в нас був класний. Ми хорошими новинами завершуємо, так? Ми ще багато разів будемо повертатись до Нового року, але трошечки пізніше, однак добре, що вже такий настрій, він вже з'являється у когось. Отож, різдвяний сезон розпочато, вихідні уже завтра. Це класно, дорогі друзі. Тому зичимо вам вдало пережити цю п'ятницю 13-те. Зауважити на те, що астролог говорила, що нічого страшного в цей день не відбудеться. Тому не нервуйте, набирайтеся позитиву, який ми вам активно шлемо в останнє на цьому тижні. І побачитися вже з понеділка з новими ведучими. Так, точно. Все. Ну і все. І бережіть себе на цих вихідних. Незабаром побачимось. Пока.